Виплати для військових 30, 50 і 100 тисяч гривня, хто має право на надбавку. Деякі категорії військових можуть отримати додаткові виплати у розмірі 30, 50 і 100 тисяч гривень. Хто з військових може отримати додаткову грошову винагороду? Уряд України ухвалив постанову про виплату додаткових винагород військовослужбовцям, правоохоронцям та рятувальникам під час дії воєнного стану. Кошти виплачуються коштом коштів державного бюджету. Доплати військовослужбовцям призначаються згідно з урядовою постановою про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України 168 військовослужбовці, які залучені до захисту України, отримуватимуть доплати в розмірі 30 тисяч гривня щомісяця усі військовослужбовці, незалежно від того, чи вони перебувають у районах ведення бойових дій чи в тилу. Ця доплата є загальною для всіх військовослужбовців незалежно від їхньої посади, військового звання, строку служби та інших факторів 100 тисяч гривень щомісяця військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Ці доплати є більшою за розміром, оскільки вони спрямовані на те, щоб компенсувати військовослужбовцям підвищений ризик для життя та здоров'я, а також додаткові навантаження. Пов'язані з участю у бойових діях до категорії військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, належать військовослужбовці ракетних військ, артилерії та протиповітряної оборони, які здійснюють вогневе ураження противника без умови перебування в районі ведення бойових дій, військовослужбовці, які здійснюють розмінування у районах ведення бойових дій, військовослужбовці зі складу командування та штабів. У тому числі поза районами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії, додаткові винагороди в розмірі 50 тисяч гривня щомісяця отримуватимуть, особи рядового і начальницького складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронці, військовослужбовці зі складу командування та штабів, у тому числі поза районами ведення бойових дій. Які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії особи рядового і начальницького складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, які безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених воєнними діями, отримуватимуть доплати в розмірі 100 тисяч гривня щомісяця, скільки отримують захисники під час лікування раніше ми писали, що військовослужбовці, які захищають Україну від російської агресії, Можуть отримувати виплати за лікування. Сума таких виплат становить суму заробітної плати військового на останній займаній посаді, виплати за лікування надаються за весь період звільнення від виконання службових обов'язків. Грошова допомога надається за хворобу, відпустку за станом здоров'я, перебування в лікарняних закладах. Важливо, що таке грошове забезпечення військовий може отримувати протягом чотирьох місяців. Далі потрібно підтвердження причини перебування у медичному закладі або наявності хвороби військово-лікарської комісії та командира військової частини, тільки тоді після чотирьох місяців відпустки за станом здоров'я захисник продовжуватиме отримувати виплати, водночас військові можуть розраховувати лише на базові виплати без жодних надбавок. Нагадаємо, які пенсії у військовослужбовців. Також ми писали, що Кабмін хоче змінити розмір надбавок для військових.